Доброго дня. Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон. Ми починаємо денний випуск новин. Нещодавно ми започаткували цикл матеріалів на тему «Польща в складі Євросоюзу». Тож зараз до вашої уваги наступний сюжет про те, як живеться українській етнічній громаді на півночі Польщі. Українська меншина в Польщі більше не має свого представника в парламенті, як це було в двох попередніх скликаннях. Окрім того, в Комісії національних та етнічних меншин Сейму зараз є лише один депутат – представник німецької меншини, хоча раніше там були і український, і білоруський представники. Щодо вирішення питань нацменшин у регіонах, то найкращою є ситуація у Вармінсько-Мазурському воєводстві. Толерантне ставлення більшості до етнічних меншин – це філософія Євросоюзу. Тільки в цьому регіоні діє комісія з питань нацменшин. Її створили завдяки зусиллям Мирона Сича, який був єдиним у Сеймі етнічним українцем. Ситуація в нашому воєводстві тепер є взірцем для інших, бо питання етнічних громад для нас в пріоритеті. Українська громада на півночі Польщі налічує близько 80 тисяч осіб. У наступному році тут відзначатимуть сумну дату – 70-ті роковини депортації в рамках операції «Вісла». 1947 року внаслідок злочинної, як я то називаю, операції «Вісла» сюди переселено 56 тисяч українців з південних прикордонних земель, які опинилися на польському фронті. Переселення виглядало страшно. Інтелігенцію знищували або запроторювали в концтабори та в'язниці, а інших переселенців привозили в найгірші безлюдні місця і селили в значному розпорошенні. Не дозволялося українцям на ніщо, жодної освітньої, культурної і церковної діяльності. Минуло всього кілька років після смерті Сталіна, і українці створили суспільне культурне товариство, яке діє і до сьогодні. Будували церкви, готували радіопрограми, випускали газети. Ці неписьменні селяни дали своїм дітям найголовніше – освіту. Донедавна в цьому регіоні було 80 пунктів навчання української мови. Втім, нині ситуація змінилася. Пунктів зменшилося майже наполовину, бо на сьогоднішній день маємо 42 пункти навчання української мови. В них навчається коло 2000 дітей, отже дітей вже менше суттєво. Кафедру україністики у Вармінсько-Мазурському університеті також нещодавно закрили. Тут є дуже сильне русицистичне лобі в університеті. Русистів дуже багато, які співпрацюють з Калінінградською областю. І тоді, як виникла україністика, вони не могли зробити набору дуже охочих мали. Ну, то ми вирішили просто знищити україністику та ще й руками деяких викладачів, професорів з України. Вармінсько-Мазурське воєводство – єдине, де діє два комплекси шкіл із українською мовою навчання – в Гурово-Ілавецькому і в Бартошицях. Тут вчаться діти з усієї Польщі, а також із України. На базі цих шкіл організовують чимало просвітницьких заходів, зокрема і щорічний польсько-український фестиваль теле- та радіопрограм «Калинові мости». Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Григорій Шматко, телевізійні новини Миколаївщини. І повертаємось до місцевих подій. Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій знешкодили артилерійський снаряд. Він був виявлений на узбережжі острова Березань. Про виявлення небезпечної знахідки на узбережжі острова Березань у Чаківському району стало відомо 25 липня від користувачів соціальної мережі Facebook, які надіслали повідомлення на власну сторінку начальника головного управління Максима Грицаєнка. Відреагували оперативно. Піротехнічним розрахунком аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Миколаївській області знищено артилерійський снаряд калібром 150 мм. Фахівці ДСНС транспортували вибухонебезпечний предмет на Очаківський полігон та знищили шляхом контрольованого підриву. Прибувши на місце, було підтверджено артилерійський снаряд калібром 150 мм. 16-25 даний вибухонебезпечний предмет було знищено. Рятувальники вдячні громадянам за небайдужість та своєчасно і точно надану інформацію і наголошують, що у разі виявлення предмета ззовні схожого на боєприпас, не наражайте себе та оточуючих на небезпеку. Телефонуйте за номером 101 або 102. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Вирішивши конфлікт за допомогою кулаків, молодих став фігурантом кримінального провадження. Поліцейські Березанського району затримали 25-річного чоловіка, який обґрунтовано підозрюється в причетності до смерті людини. До чергової частини Березанського відділення поліції звернувся директор бази відпочинку, що у селі Лугове, з повідомленням про те, що біля паркану закладу він знайшов 35-річного відпочивальника його бази, якого жорстоко побитим. Провівши низку слідчо-оперативних заходів, працівники поліції встановили події тієї ночі та протягом доби затримали місцевого мешканця, на якого впали підозри, і не безпідставно. Наразі даному чоловіку повідомлено про підозру. Даний чоловік зізнається повністю в скоєному, проведено з ним слідчий експеримент, ну, наразі проводиться досудове розслідування. У мене своїх версій нету, але одна версія – це я йшов вечором домой, точніше, 2 часа. Произошло так, що даний чоловік вийшов буквально на мене, положив руку на плечо. Я не знаю, хотів він мене ударити чи що. Він спрашує, хто ти такий? Я испугался и ударил его первый. Чоловік впав, але удари не припинялись. Оглянувши потерпілого, медики встановили йому діагноз – закрита черепно-мозкова травма, множинні забої та гематоми голови та обличчя, перелам нижньої щелепи. Зусилля лікарів рятувати людину були марними, чоловік помер. Слідчим відділенням розпочато кримінальне провадження. Затриманому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Кривоозерська школа бойового гопака імені Івана Сірка проводить постійні заходи з патріотичного виховання дітей. На одному з таких побували наші кореспонденти. Школа бойового гопака – це школа розвитку, що побудована на основі козацьких традицій та має декілька напрямків – оздоровчий, фольклорно-мистецький, спортивний і бойовий. Відповідно до цих напрямків, до тренувань включають оздоровчі вправи, загальну фізичну підготовку, роботу з традиційною козацькою зброєю, елементи спортивної техніки ведення поєдинку та прийоми самооборони. Наш вид спорту, якщо так розібратись, дуже-дуже вже древній, тобто ще наші предки-козаки його, ну як сказати, вдосконалили, але він був забутий. Цей вид спорту відродив на Україні вчитель бойового гопака, в принципі зараз вже засновник стилю бойового гопака Володимир Степанович Пилат, який є головою Міжнародної федерації та Центральної школи бойового гопака. Залежно від здібностей, схильностей і побажань вихованців формуються оздоровчі, показові та спортивні групи, де можна тримати себе в гарній фізичній формі, готуватися до показових виступів або ж тренуватися для участі у внутрішніх та міжстильових спортивних змаганнях. Є дитина, яка, можна сказати, талановита дитина, є дитина, яку треба розвивати, так що, коротше, період може бути різний. Дехто може навчитись де чому, наприклад, там за місяць, за два, а другому потрібно 3 роки. Серед 60 вихованців школи бойового гопака близько 10 з них – дівчата. Якби не мама, я б, напевно, не захоплювалася. Вона мені предложила, щоб я пішла на першу тренування. Мені це сподобалось, воно загартовує дух, також ти фізично підготовлена. Це також самооборона. Готуємося ми на змагання чи щось таке. Ми заходимо на мати і тренуємося, учимо броски, удари, підсічки. Учні шкіл бойового гопака, окрім техніки двобою, вивчають українські національні традиції та обряди. Гопакісти виховуються на засадах державницького патріотизму та загальнолюдської моралі, поваги до старших та пошани до своєї історії. Віолетта Рутюнян, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Народився у Сорочці. Нещодавно Олег Шеховцов зі Снігурівщини потрапив в дорожньо-транспортну пригоду, яка мало не коштувала хлопцю життя. Та після важкої операції є шанси, що він стане на ноги не без допомоги небайдужих людей. Олег потрапив у дорожньо-транспортну пригоду неподалік рідного села. Всі отримали незначні травми, а йому не пощастило. Один з хребців у шийному відділі відірвався та зламався. Місцеві лікарі, побачивши знімки, одразу відправили Олега до Миколаєва на термінову операцію.
Операция была сложная, надо было куплять диски с болтами, я не знаю, як вони називаються, ну, стоїмость їх стоїла 60 тисяч. Та родина, живучи у невеликому селі Снігурівського району, не має таких грошей. Кошти довелося збирати всім світом. Я благодарю всіх людей, низький їм поклон, всім спасибо, велике спасибо. Закликнулося сильно багато людей. Я навіть не думав, що стільки друзів є, стільки людей, які дійсно що хочуть допомогти дитині, щоб стала на ноги. Дуже багато і всім велике-велике спасибо. Коли силами небайдужих сума була зібрана, лікарі приступили до роботи. Операція тривала 6,5 годин. Весь цей час батьки сиділи під операційною. Емоційно сильно важко. Мені і укол робили, і таблетки пила, бо ну, передати словами я не можу. Сильно важко. Переживаю, що там, як там, тільки якийсь врач, медсестра вийде, зразу біжиш, питаєш, що там, до чого, там, нормально чи ні. Спасибо велике врачам. Казав врач Лейшух, сказав, що сильно важка операція була, сильно складна, а так намучилися біля нього. Таких переломів, ну, більш простіше переломи є, але таких переломів, ну, один-два за рік буває. Тобто це в цьому році такий складний перший. Скажемо так, що чудо то, що в нього ворушилися ноги після травми. Тобто він в сорочці народився. Лікарі кажуть, після операційний період в Олега проходить успішно. Сам хлопець почувається добре. За настановами лікарів, намагається самотужки вставати та сидіти. Час перед операцією вже згадує з посмішкою. До операції страшно було, після операції спитали, сказали, що все нормально пройшло. Радість була. Ой, та додому охота сильно. Так, вже чувствую все, ну, на лучше йде. Спасибо врачам, звісно, велике. Таку операцію зробили, я думав, вже не буду ходити. Родичі та знайомі всіляко підтримують Олега – і емоційно, і фінансово. Зокрема, футболісти місцевої команди, в якій грає хлопець, також долучилися до збору коштів та організували благодійний матч заради життя. До речі, окрім грошей, через батька передали Олегу футболку з підписами. Дзвонять постійно, цікавляться, що там. Родичі там постійно дзвонять. Андрюхи, як його фамілія, закусило. Йому спасибо велике, щоб якби не він, не знаю, що б я взагалі діло. Ну так, в принципі, йдемо на поправку. Не думав, що у нас люди такі хороші, поки я не попав в таку ситуацію. Попав тепер, поможу комусь теж колись. Олег вже потихеньку пробує ходити, та для повного одужання після зняття швів йому знадобиться тривала реабілітація. Для неї необхідно 25 тисяч гривень, та в родини просто немає грошей. Звертаємось до всіх небайдужих – допомогти Олегу повноцінно стати на ноги та знову зіграти у футбол. Телефон матері Олега Оксани – 099-631-82-65. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли розповісти вам на даний час. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу. О 19:00 розповім набагато більше. Поки вдалого продовження цього дня і до зустрічі.